357. Попитка номер 3. Контрольний талон. Контрольний листі побачили? Тут побачено. І складаємо. Двадцять 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Візьміть пару табличок собі туди. Ні, ми будемо передавати вам все. А зіпсовані, Так, є місце, то чого. зіпсовані десь тут будемо. Знімаємо їх тільки до Національно використовують робочі місце. зіпсовані. Так. Всі готові? Всі готові? Так, починаємо. Піднімаєте? Так, Симоненко, Порошенко, Порошенко. Ой, вище може його туди. Так, давайте Порошенко ставимо. Перший. Думаєте? Дуже важко. Я вже читала. Міняється. А мені колись дайте другого. Все одно. Тимошенко, Порошенко, Симоненко, Порошенко, Тимошенко, Ляшко, Тягнебок, Рабінович. Я Рабінович. От хорошо. Гриценко, будь ласка. Тоже я? Тимошенко, Порошенко, Тимошенко, Тігіпко, Порошенко, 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 Порошенко. Тоді кожен дивіться уважно. Може, я десь Тігіпко. Я не піддивлюся. Так, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, Рабінович, хто там кричав я. Порошенко, Порошенко, Тимошенко, Тігіпко, Порошенко. Так, багато позначок зіпсований. Так, зіпсовані, а потім будемо розбирати. Так, тоді будемо розбиратися. Так, Порошенко, Порошенко, Рабінович. В одному рядку поставили плюс і птічку рядом. Біля Богомолець. Квадратики і рядом. Давай. Я так думаю, що в принципі можна не вважати його зіпсованим. Як? Інших позначок немає в одній строчці. Значить нормально. Проходить. В одній строчці. Порошенко, Богомолець, Тігіпко, Порошенко, Порошенко, Тимошенко, Ляшко, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95.